Добрий вечір ще раз. Це програма «Про політику». В студії працює ведучий Василь Зима та Марина Данилюк-Єрмолаєва. У мене гальмує інтернет, тому, Марина, вітаю. Називай гостя, і я зараз, як все в мене владнається, я озвучу 5 головних тем сайту «Еспресо». У нас сьогодні гості дуже цікаві. Це Віктор Галасюк із Радикальної партії Ляшка та Добрий Олег вечір. Медуниця із Народного фронту. Вітаю Добрий вас. Вечір. Я озвучу обов'язково 5 головних тем. Зараз давайте почнемо говорити. І ті теми, які сьогодні є головними, це Вовк у Раді і реформи Гройсмана. Головне, сьогодні буде йти мова про пенсійну реформу, де брати гроші, наскільки зростуть пенсії. І, в принципі, завтрашня анонсована візит Гройсмана до Верховної Ради України. Давайте з цього і почнемо. Ви вірите, що Гройсман завтра прийде в Раду звітувати за рік своєї діяльності? Принаймні, вас попередили, що він буде? І взагалі там будуть завтра люди в Раді, депутати? Ну, свята все ж таки. Ну, слухайте, які свята? Сесійний тиждень, тому Рада має працювати. Я щойно приїхав до вас з наради, яку проводить голова парламенту пан Парубій з головами комітетів. Да? Тобто ми плануємо пріоритети, і причому не тільки на наступні дні, а також на наступні сесійні тижні. Тому треба працювати, який може бути відпочинок. А сьогодні ви дуже правильно відмітили, що головна сьогодні подія була, це оцей фейковий звіт Вовка. Да? Чому фейковий? Тому що, ну слухайте, краще за все говорять реальні справи. Реальні справи такі, що за останні кілька місяців відбулося 3 спроби масштабних махінацій з боку НКРКП і пана Вовка. Причому вони б'ють по населенню, по промисловцях, по аграріях, по будівельниках, по підприємцях. І це є системна робота проти української економіки, проти української промисловості. Але дивіться, я сьогодні була в Верховній Раді, і хто найбільше критикував Вовка? Юлія Тимошенко і фракція «Самопоміч», а депутатів якраз із цих фракцій було найменше. Я думаю, що треба говорити мовою реальних дій. От я, до речі, хочу зупинитись на першій афері Вовка, яку вони зробили. Вона дуже добре відома всім промисловцям і всім, хто працює в підприємницькому середовищі. 31 січня прийняли легендарну 148 постанову, якою абсолютно необґрунтовано встановили вартість приєднання до електромереж. Це удар по промисловості, по альтернативній енергетиці, по аграріях, по тих, хто будь-що планує взагалі в Україні збудувати. Це, по суті, додатковий податок на інвестиції. Більш того, зробили це в спосіб махінації, адже я подав відповідні депутатські звернення, ті відповіді, які я на них отримав, дають мені змогу стверджувати, що це є махінація НКРКП. Я звернувся до Генеральної прокуратури, НАБУ, прем'єр-міністра. На сьогоднішній день ми зупинили друк цієї 148-ї постанови, вона не вступила в дію. Давайте ще репліку скаже ваш колега і озвучимо питання дня. Кілька місяців. Це пряма мова головного героя дня. І от ви згадали, що Вовка поставили олігархи, а в нас на минулому тижні тут були депутати фракції БПП, і вони просто клялися, що Вовк професіонал і що вимога абонплати для населення, вона прописана в угоді з МВФ. Так це вона чи не так? Вона прописана законом, по-перше, за який, як казав сьогодні мені тут експерт, значить, голосували всі фракції більшості і Радикальна партія в повному складі. Да, і в проєкті меморандуму. Ну, якщо говорити про об'єктивні реалії, да, ніхто не давав ні такого мандата, ні такого права ані Вовку, ані НКРКП робити абсолютно ганебну махінацію, якою змушувати українське населення платити за газ навіть за той, який вони не споживають. Тобто, що вони зробили? Вони дістали цю транспортну компоненту з тарифу за газ і переклали в абонентську плату за потужність лічильника. Тобто, навіть якщо в селі, вибачте, перейшла родина на дрова для того, щоб економити, вона має сплачувати шалені кошти, сотні гривень на місяць за той газ, який вони навіть не споживають. Тобто це абсурдно і такого не може бути ні в якому законі, ні в якому меморандумі, і де б це не було, це абсолютна ганьба. Тому принципова позиція була і є фракції Радикальної партії, 3 вимоги. Це скасування цієї постанови, і це виконано, бо ви знаєте, що Олег Ляшко і вся фракція прийшли на засідання НКРКП і була поставлена в цьому питанні крапка. Друга вимога – це відставка НКРКП і Вовка. І третя вимога – це повернення під державний контроль тієї мережі газової, яка існує в країні, яка має працювати на українських людей. Бо дуже багато в селах за свої кошти побудували. Ви згадайте, люди вже заплатили за ті газові мережі. Яку вони ще підводили абонплату, газ до своїх звісно, яку дворів. Ще абонплату з них можна брати за те, що вони собі побудували, а потім вони передали це на баланс монополісту. Ну, кажуть, що за прокачку газу, за те, за прокачку є компонента в складі тарифу. Вона має бути розмежована на рівні формули, і так воно і було. Хочуть уточнити,
уточнити, будь ласка, але жодним чином не можна вводити абонплату за те, що люди не споживають. Ну, ви кажете, сотні гривень, інші кажуть, що там до 100 гривень ця абонплата. Я вам конкретний наведу приклад. Для тих людей, хто не має лічильників, хто готує тільки їжу, і сьогодні платить 30 гривень з людини, це норматив Кабміну на місяць. Витрати зростуть від 2 до 5 разів. Тобто платити будуть 26 гривень з людини. Це я зачитую те, що експерти порахували конкретні приклади. Для тих, у кого немає лічильників, в 5 разів можуть зрости витрати. Чи візьмемо, наприклад, Київську область, для прикладу. У 54% споживачів в Україні стоїть лічильник G4. Так от, якщо ми порахуємо цю абонплату по цьому лічильнику в Київській області, то вона становитиме 134 гривні на місяць. А у кого більш потужний лічильник G6, це старі котли, це дуже часто люди похилого віку, це в селі такі стоять дуже часто, то в них буде 224 гривні абонплата, незалежно від того, чи споживають газ. Тому те, що відмінили цю постанову ганебну, це велика перемога. І хай ті, хто хвалили цю постанову, тепер скажуть, що вони давайте хвалили. Давайте коротенько ще пан Медуниця скаже слово. А як покращити роботу такого органу, як НКРЕ? Публічний контроль. Ви знаєте, тут просто ситуація в чому? Тут навіть без деталі. На сьогоднішній день НКРКП перетворилася на фабрику махінацій, на інструмент влади в змові з олігархами, інструмент пограбунку українського населення, українських промисловців, підприємців, будівельників, аграріїв. Тому цьому треба класти край. Я абсолютно впевнений, що найближчий час ми доможемося і відставки Вовка, і відставки всього складу НКРКП. Має бути сформований професійний склад. Не з кумів, братів, сватів, якихось колег і так далі, а з тих людей, які мають відповідну кваліфікацію, відповідну довіру. Це перше. Друге питання, надзвичайно важливе, слухачка поставила по пенсіям. Це сьогодні найболючіше питання. Слухайте, сьогодні в країні 500 000 українців отримують соціальні пенсії по віку менше 1000 гривень на місяць. Це катастрофа. Тому ми сьогодні вимагаємо від прем'єра проіндексувати першочергово ці пенсії, хоча б до рівня прожиткового мінімуму. Менше 1000 гривень? Менше 1000 гривень. Вони не індексовані. Їх індексація відв'язана на сьогоднішній день. Це інваліди першої, другої, третьої груп, це пенсіонери, які не мають належного трудового стажу, це жінки, які достроково вийшли на пенсію. Це катастрофа. 478 тисяч людей. Я вам скажу, де. Завдяки підвищенню мінімалки до 3200, яку ми виборювали понад півтора року. І коли нам на початку казали, коли ми це пропонували, що це популізм, сьогодні вже прем'єр-міністр каже, що це дуже гарна ідея. То слава Богу, що через півтора року дійшло. Так, дивіться, я вам хочу сказати, що перевиконання пенсійного парламенту. Фонду, послухайте, будь ласка, перевиконання пенсійного фонду сьогодні дозволяє там мільярди гривень, які мають бути спрямовані першочергово на підвищення пенсій соціальних. Люди не можуть отримувати менше 1000 гривень, на це неможливо жити. Хто не має родичів взагалі, це за межею виживання. Тому що НКРЕ має бути незалежним, і Вовк сьогодні дорікнув парламенту. Він сказав, що депутати прийняли правильне рішення і додали незалежності комісії у частині прийняття рішень, але досі не прийняли рішення про фінансове забезпечення НКРЕ. Слухайте, ми ще перевіримо, які там зарплати вони собі встановили в НКРЕ. Ну, тому, мало грошей, я так зрозуміла, ви дали. А надбавки, а премії, а відпустки? Перевіримо і надбавки, і премії, і зарплати. Я член бюджетного комітету. Через нас проходять всі головні розпорядники бюджетних коштів в цій державі. І скільки ж там на НКРЕ? Я ніколи не бачив представників НКРЕКП в нашому комітеті, які б сказали, що їм на щось катастрофічно не вистачає коштів. Освіта пана Вовка, запитувала от шановна глядачка, отже, закінчив Київський національний торгівельно-економічний університет. Окрім того, вже в 20 років він став віце-президентом з корпоративних фінансів компанії там «Інвестиційний капітал України», а уже в 23 роки він національний менеджер в кондитерській компанії Рошини Петра Порошенка в Москві. І хочеш, я зроблю підсумок? А потім очолив, давай. І, до речі, минулого року в жовтні Вовк задекларував 390 тисяч доларів готів, і 60 тисяч євро. Я думаю, що більше. Ні, більше. Не знаю точно, думаю, що більше. 9 мільйонів у нас платників фізичних осіб, які платять податок на доходи фізосіб, 12 мільйонів пенсіонерів. Тому можете зрозуміти, яка пропорція. Але я хочу наголосити, що тут не може бути дискусії. Розумієте, це конституційний обов'язок держави забезпечувати громадянам прожитковий рівень. Тому, якщо на сьогоднішній день навіть офіційний той прожитковий мінімум для пенсіонерів 1300 приблизно гривень, який вдвічі менше за реальний, то як може сьогодні людина 949 гривень отримувати пенсії чи соціальної допомоги, коли сьогодні в бюджеті є перевиконання десятки відсотків по єдиному соціальному внеску за рахунок детінізації, за рахунок підвищення мінімуму
мінімалки до 3200. Це мільярди гривень, які сьогодні, а не в жовтні, уряд має скерувати на підвищення пенсій найбільш соціально вразливим. А чому не скеровують тоді? Просто, що Гройсман сам собі говорить? Вони і так будуть скеровані. Не можна жовтні чекати. Вони і так будуть скеровані, бо в пенсійного фонду не може бути інших видатків, ніж видатки на пенсії. Тому ресурс, якщо який додатковий буде в пенсійному фонді, він все одно віддасться пенсіонерам, рано чи пізно, Гройсманам чи тим, хто буде після Гройсмана. Я думаю, що людям є колосальна різниця. Рано чи пізно люди не доживуть до тих часів. Не можна це відкладати на осінь і на зиму. Це треба робити сьогодні. Сьогодні є перевиконання, і держава має виконати свій конституційний обов'язок перед громадянами. Зараз послухаємо ще один дзвінок. Я вам кажу, яке понад 24% перевиконання по єдиному соціальному внеску. Це декілька мільярдів гривень, які ми сьогодні зобов'язані направити на підвищення соціальних пенсій. Це дуже неточна сума, дуже неточна. Я думаю, що ви як член бюджетного комітету знаєте, що це 4 з гаком мільярди гривень. Скільки це грошей вистачить, навіть якщо кілька мільярдів, у нас є люди, які одержують 100 тисяч гривень пенсії, да? Чи там, ну, приблизно. Є правильно, люди, які хотіли протягнути, гривень. До речі, закон про судочинство, яким встановити, що пенсії суддів будуть понад 100 тисяч гривень. Категорично цього фракція Радикальної партії не підтримала. Слухайте, сьогодні треба підняти першочергово пенсії тим, хто сьогодні живе за межею прожиткового мінімуму. Менше тисячі гривень, ви собі уявіть, сьогодні на 300 гривень їм підняти невідкладно. Давайте пенсії. Міністра соцполітики послухаємо, він якраз каже про те, скільки є. Це обов'язок держави. Да. Рева каже міністр соцполітики про те, скільки там грошей є для пенсійних виплат. Потім буде дзвінок, будь ласка. Перший шлях. Або збільшити дотацію пенсійному фонду з бюджету, значить забрати ці кошти з бюджету. Це тупіковий путь. І на нього уряд не піде, тому що у нас 140 мільярдів, 141,5 ми і так даємо. І таких можливостей для того, щоб з бюджету їх взяти, немає. І другий варіант – це збільшити надходження до пенсійного фонду власних надходжень. За рахунок розширення кола платників і за рахунок підвищення заробітних плат як в бюджетному секторі, так і в небюджетному. Ми порахували, що до кінця року нам носить, якщо з 1 жовтня ми це робимо, нам необхідно додатково до тих коштів, які в нас бюджетом передбачені і надходженням пенсійного фонду, нам потрібно до кінця року 11-12 мільярдів гривень. По першому кварталу ми маємо плюс 7. Я думаю, що ми до жовтня місяця, я думаю, що кожен із вас може порахувати, на цю суму вийдемо. Одразу послухаємо запитання гостя і потім будемо обговорювати ті цифри, які озвучив пан Рева, і ви скажете свою думку з цього приводу. Можливо, у вас є інші дані. Будь ласка, ви в студії, слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю. Я хочу звернутися до депутата з Радикальної партії. У мене таке питання до нього і до його лідера. Вони на всіх каналах кричать, про що вони дуже переживають, пікуються за людей, які не мають стажа. У їх пенсія менша тисячі. Чому в мене пенсія 1800, мені 3 роки взагалі нічого не додають, ні копійки, а ви піклуєтесь за тих, хто не працював? Це що, так тоді взагалі не треба нікому працювати, а звідки тоді пенсії платити? Бачите, дякую. Люди проти зрівнялівки. Дякую вам за запитання. Давайте на це відповідь. Так. Да, потім про оті 11 мільярдів, 7 мільярдів, про те, що говорив Рева, ми не забуваємо, ми про це згадаємо. Зараз, будь ласка, відповідь на запитання. Безумовно, потрібно індексувати всі пенсії, ми за це виступаємо, але ми розуміємо, що сьогодні людина не може фізично прожити на 950 гривень. Ну, ми і ви ж сказали, що це люди, які, скажімо, інваліди. Та там, більш того, інваліди першої, другої, третьої груп. Це жінки, які вийшли достроково на пенсію через те, що вони не мали робочого місця. Треба долати безробіття, треба виводити економіку з тіні. Але не може держава кидати на призволяще тих людей, які самі себе не здатні забезпечити. Бо ми живемо не в середньовіччі, а ми живемо сьогодні, в 21-му сторіччі, в Європі. Тому це є обов'язок держави, який не обговорюється. І, безумовно, треба індексувати інші пенсії. Більш того, фракція Радикальної партії запропонувала антикризовий план розвитку економіки. І, до речі, ми спільно з колегами з різних фракцій та груп подали, 37 народних депутатів стали авторами, конкретний план розвитку промисловості країни, розвитку економіки, розширення податкової бази, причому без залучення додаткових кредитів МВФ, а навпаки, з поверненням кредитів МВФ. Тому що розвинута країна може бути тільки за рахунок власного виробництва, власної промисловості і створення нових робочих місць. Бо коли сьогодні 2 мільйони безробітних, скажіть мені, за рахунок чого наповнити пенсійний фонд? Правильно колега каже, що він сьогодні дотаційний. Так як подолати цю дотаційність? Тільки за рахунок створення нових робочих місць, нових інвестицій, розвитку української промисловості. А давайте ще пан Медуниця розкаже. Ефект підвищення мінімальної заробітної
платні до 3200 гривень. Але це тумбочка не бездонна. Це не бездонна тумбочка, це виведення з тіні тих коштів, які сплачувались в приватному секторі в конвертах, це підвищення заробітної платні бюджетникам. Ті самі сплячі ФОПи, які зараз працюють. Це за що нас критикували, до речі, що ми на ці сплячі ФОПи ввели податок. Тобто два напрями. З одного боку детінізація економіки, але з іншого боку, безумовно, резерви ці не безмежні, тому треба створювати привабливі умови для українських підприємців і промисловців через ті умови, і податкові, і кредитні, які будуть співставні з європейськими. Тому подивіться, що зробили. Тарифи підняли до європейського рівня, обладнання, матеріали, все, що завгодно, коштує як в Європі, а заробітна платня – Гондурас мінус, да? Тобто вугілля, Роттердам плюс, німецький, газові, слухайте, порівняйте, я вам покажу не європейські, перерахуйте на доходи громадян, і ви получите, що наші тарифи суттєво, вищі. А скільки ми за газ сплачуємо? 7200? То що, може це дотується кимось? Громадяни сплачують свої кишені євро, да, вдвічі більше, ніж собі вартість газу українського видобутку. Дешевих тарифів. Та який же ж він дешевий, який це німецький хаб плюс? Тобто береться ціна імпортного паритету, німецького хабу так званого. Давайте скільки повернемось газ до за кордоном, що ще, крім, і прибавляється крім до цього? Єдиного соціального внеску. Як... Тобто 7 мільярдів повинні зараз віддати на збільшення пенсій. 7 мільярдів. А чому кажуть, що в жовтні їх збільшуватимуть? Чи треба зараз це робити? Невідкладно. Уряд прорахував, згідно тих заяв, певну суму, на яку вони збираються підняти пенсії. Вони прорахували, що для того, щоб цю суму... Воно не суттєво, насправді. Ну, як? Воно не суттєво. Але я думаю, що буде не 7 мільярдів перевиконання. Якщо зараз у нас вже за перший квартал 7 мільярдів, то я думаю, що загальне перевиконання... пенсійного фонду буде, ну, ну за, є активніші за логікою... місяці, є неактивніші місяці, ну, завжди так буває. Якраз останні місяці активніші. Останні це найбільше. Це літо завмирає трохи, так? Як це, коли... Відпускні, люди йдуть в відпуск, зразу впало в пенсійний фонд. Як це не суттєво, коли людям можна підвищити сьогодні пенсії, кому на 300 гривень, кому на 400 гривень? Про такі суми йде мова, так? Плюс 300, якщо плюс 300, бо людина, яка отримує 950 гривень, для неї ці 300 гривень, вони життєво важливі. Я просто думаю, що менше. Бо вона економить сьогодні на всьому, на їжі, на ліках, і про одяг мови взагалі не йде. Тому це треба сьогодні виправляти. Більш того, це купівельна спроможність населення. Більш того, після того, як буде проведена, якщо уряд запропонує правильну пенсійну реформу, ці кошти будуть працювати всередині країни як інвестиційні ресурси. Ми не будемо залежати від штучних кредитів МВФ. Ви подивіться на Японію. Там країна живе за рахунок внутрішніх запозичень. Пенсійний фонд працює на економіку, на промисловість, а промисловість працює на кожного громадянина. Так треба зробити і в Україні. Ви кажете про Японію, згадав Городничого з ревізора Гоголя, ек куди хватілі, да? Ну, куди нам до Японії, одним словом. Але ну, треба прагнути. Да? А ви згадаєте Японію 60 років тому? Ну, я не згадаю, бо я там не був точно, але давайте послухаємо дзвінок і продовжимо дискусію. З газом ми закінчили, тому що я розумію, що людям зараз цікавіше пенсії, ну, на, ну, якби, давай слухати болючіше. Думку простих громадян. Будь ласка. Да, ми теж прості громадяни. Так, да, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо. Я вот это вот возмущаюсь вашими всеми выступлениями по поводу страхиловки пенсии. Почему люди, которые не отработали свои положенные деньги, которые свои положенные заработные платы, и вы их защищаете, чтобы что они получают, должны получать заработную пенсию такую же, как я отработала всю жизнь? Расскажите, почему? Дякую за запитання. Да, вже подібне питання звучало, але давайте, можливо, ще до цієї теми раз повернемося і коротко пояснимо, давайте, чому. Шановні колеги, ми наполягаємо, що мають індексуватися всі пенсії. Але разом з тим, сьогодні є категорія громадян, які просто знаходяться за межею виживання, бо їх пенсії були відв'язані але, від індексації. Але, бачите, люди не хочуть Кабміну нести соціальний тягар за тих людей, а хто не працював. А хто повинен цей тягар я нести? Я ще раз пояснюю, що держава має конституційний обов'язок перед своїми громадянами. Людина в Україні не може отримувати пенсію або соціальну допомогу, яка є менше прожиткового мінімуму. Це знаєте, як виходить? Як в тій історії, що був острів, де там, не пам'ятаю, де старих людей, від там десь на півночі, да, вони саджали на такий човен і відправляли в море. Помирай, тому що ти нам не потрібен, ти не приносиш користі. Насправді, я хочу наголосити, що роль держави, з одного боку, забезпечувати соціальний захист населення, тих, хто не здатен самих себе прогодувати, тих, хто працював, тих, хто літній, тих, хто має інвалідність, не дай Бог.
їх підтримати соціально, а з іншого боку створити всі умови для того, щоб ті, хто можуть працювати, щоб вони мали роботу, щоб вони мали гідну заробітну платню, щоб вони не на подачках від держави сиділи, ніби вони не можуть, вони працюють, вони мають гідно заробляти. Тому заробітну платню нам треба в Україні вирівнювати, в тому числі адміністративними захадами, в тому числі подальшим підвищенням мінімальної заробітної платні. Так? Ну про це взагалі само собою, бо я вже наголошую сьогодні в ефірі, що 9 з невеликим мільйонів осіб тільки є платниками податку на доходи фізичних осіб. При 43 мільйонах населення, про що ми можемо говорити? Інше. Або десь заробітчани, або в тіні, або, ну, це не можуть 9 мільйонів громадян десь годувати порядка всю Україну. Порядка 6 мільйонів незрозуміло, де працюють в Україні. Більш того, ви візьміть, хто платить податки? Лікарі, вчителі, військові, да, науковці. Держслужбовці. Тобто, держслужбовці, ті, хто отримують найменшу заробітну платню. Тому питання детінізації, деофшоризації економіки, економічного розвитку, питання номер один. Всі інші питання похідні, всі інші реформи другорядні в порівнянні з захистом країни, забезпеченням швидкого економічного боку, розвитку. І з іншого боку, ДФС повинно надавати якісь, іти на зустріч бізнесу, щоб він відкривав свої, ну, щоб він, в принципі, якось міг ще й заробляти. Правила лише... мають бути прозорі. А тут пан Вовк. Я кажу про чесний бізнес, я не кажу зараз абсолютно про олігархічний. От якраз для чесного стоїть бізнесу Вовк, і що? Пан Вовк і каже, хочеш інвестицію, будь ласка, тепер підключайся. Скільки за кіловат? 10 тисяч гривень. Давай ми тобі, скільки треба мегаватт, а ну заплати у нас 450 тисяч євро. Ну там не тільки Вовк, і хто там захоче багато створювати завод після цього, ви абсолютно праві. Тому, більш того, в Ізраїлі безкоштовне підключення до енергетичних мереж. В Ізраїлі безкоштовне підключення до енергетичних мереж. Ну фактично мереж. У нас всі смокчуть з цього бізнесу, вже не знають як. Там крові вже не залишилося. Ні, да, хоча держава не створювала якось дискримінаційних умов для інвестицій. А те, що зробили НКРЕКП, це явна дискримінація. Да, те, що вони, да, ввели це навіть, правда. Вони ввели тарифи на електроенергію різні для різних областей. Вдумайтесь. Моя Сумська, да, область має один з найбільших тарифів по Україні. Та вони скоро так, якщо будуть безконтрольно діяти... А це при діяти, тому, що в нас ТЕЦ зупиняються. Взагалі, вони будуть то, що... для кожної сільради окремі тарифи вводити. А це от, до речі, правильно. Я от зупиняться, вже наскільки три часи там ТЕЦ зупинилося, да? Знаєте, у нас зараз світло буде чи, ну, не тут буде? Тут нема проблем жодних, якраз з виключенням ТЕЦ. Жодних немає проблем, ТЕЦ зупиняються і інші включаються. Атомна генерація у нас є, тобто, яка все збільшується. Коротенько, послухаємо дзвінок. По Вовку, дуже важливо. Давайте, по дискримінації. Значить, ця дискримінація йде не тільки на рівні споживачів, що нещодавно рішення НКРКП відбили оце ганебну цю газову абонплату за лічильник. Так ви знаєте, що вони прийняли з 1 квітня? Вони прийняли для українських газоводобувних компаній, підкреслю, для українських, не для імпортного газу. Вони ввели новий платіж за підключення до труби ДГТС, який становить 296 гривень за 1000 кубів, при тому, що, наприклад, у Франції ставка нуль, а вони в Україні запровадили на рівні імпортного газу. Так, що а це ці означає? Гроші тепер вони підвищення в... тарифу. Ці, да, гроші вони хочуть забрати на компанію «Укртрансгаз». Це монополіст по транспортуванню. Ніхто потім цих коштів не знайде. Ніхто. Це піде на держмонополію. Тобто вони хочуть пограбувати українських газоводобувників і цьому... зробити газ дорожчим для населення. І при цьому хто рада... вони чергова хочуть? Хто вони хочуть? Так, при хто? Цьому рада йде відпочивати. Хто буде тепер кричати «Вовк»? І це сама головна проблема. Чому така суспільна недовіра до Вовка? Добре, і давайте компанії. Почуємо запитання. Я, вибачте, що я вас прибуваю, і вже потім у нас там хвилин 10 залишається. Тому, будь ласка, пані Ірино, ви в ефірі. Слухаємо уважно вас. Страна, в которой отсутствует рішення соціальних вопросів, вона обречена на гибель. Моя подруга, ближайшая, позвонила мне 3 дня назад и говорит, я 3 дня не ела хлеба. Или спаси меня, или готовься. Ну вот как, конечно, бросили все силы, побежали с торбами, с продуктами спасать ситуацию. Как вы считаете, можно сегодня реально прожить в нашем городе то ли пенсионеру, то ли работающему на 5000 гривен? Но это ж не только нужно подумать о том, чтобы заплатить коммунальные услуги. Не существует жизнь элементарная. Лишены люди сегодня в Украине 80%. А можно короткое уточнение и все? Никто о людях не думает. Ваша знакомая, она пенсионерка. И простой разговор. Ваша знакомая пенсионерка, и где она живет? Ваша знакомая пенсионерка? Дайте мне, пожалуйста, таких тысяч или миллионы. Еще минуточку, расскажите мне, пожалуйста, вот я вышла на пенсию 10 лет назад. У меня, конечно, вас удивит, моя пенсия на тот момент составляла 4000 гривен.
Я ее честно заработала. У меня 42 года стажа вообще априори. А теперь скажите мне, пожалуйста, с 2007 года никто пенсию мою не индексировал. Провалился доллар, моя пенсия превратилась в ноль. Что такое на сегодняшний день 3-4 тысячи или 5 тысяч гривен? Ничего, зайди в аптеку на препараты медицинские. Дякую вам дуже. Вибачайте, що ми урвали розмову. Час обмежений. Я хочу, щоб ви почули відповідь на своє запитання. Будь ласка. Насправді, це і є справжній звіт уряду. Тобто люди за межею виживання. І це треба виправляти не колись, не через роки, не малювати якісь там стратегії 2020, як це намагаються робити. Треба сьогодні робити радикальні реформи по детінізації економіки, по розвитку власної промисловості, по перегляду податків, митних тарифів, те, що сьогодні запропоновано вже у вигляді готових законопроєктів в Верховній Раді, щоб власна економіка запрацювала, створила робочі місця, щоб українці працездатні не тікали з України, мільйонами не тікали з України, а тут платили податки, тоді буде з чого платити і пенсії, і соціальні допомоги, і робити соціальні заходи. Це дуже важливий акцент, от я хочу теж підкреслити, на чому колега наголосив. Да. Чим сьогодні Україна обтяжена? Ви знаєте, яка сьогодні друга найбільша стаття видатків в державному бюджеті України, от після дотації по пенсіях? Тільки не кажіть, що президент. Це не військове забезпечення, це не Збройні сили України. Це сплата тільки 1% за державним та гарантованим державою боргом. Це в тому числі кредити. Ну, не ця влада тільки ці борги послухайте, брала. Послухайте, я вам кажу про реалії. 111 мільярдів гривень в бюджеті цього року. 111 мільярдів гривень. Це більше, ніж на Збройні сили України. Тому, коли мені кажуть, що неможливо платити пенсії, нема з чого, я кажу, уряд має вийти, уряд, президенти, парламент цьому підтримує, з ініціативою до наших міжнародних партнерів, реструктуризація і списання часткового так, державного боргу. Так, вони ж не вірять ці партнери, якщо ми в рейтингах корупції на першому місці. Ми так списали, ми платили двічі більше. У нас минулого року було 99 мільярдів, а цього 111. Тому цього категорично недостатньо. Треба списати, як списали Польщі, як списали Греції. Половину боргів. Україна сьогодні в стані військової агресії знаходиться з боку дуже потужної армії. Тому сьогодні треба списати ці борги, спрямувати кошти на розвиток промисловості, на підвищення соціальних стандартів і на нормалізацію життя в країні. Тобто оце є боргове ярмо. Але ж вони не знають, пану Медуниці, ще дамо слово. Вони ж не знають, чи ці гроші підуть сьогодні коли не буде, бюджету, бо чи вони будуть розкладені. У випадку Греції і у випадку Польщі це були борги, як правило, Міжнародного валютного фонду, міжнародних кредитних установ. У випадку з Україною це майже приватні борги, це облігації зовнішнього займу у інвестиційних фондів. Типу як 3 мільярди Януковича, так? Так, типу як 3 мільярди Януковичу Росія позичала. А ще якщо ми програємо суди і будемо Росії тому давати тут, гроші? Ми тут дуже не зекономимо. Якщо ми припинимо обслуговувати зовнішній борг, завтра арештують все наше майно за кордоном, вся наша зовнішня політика накриється мідним тазом, нуль інвестиційної привабливості, зразу полізуть внутрішні валюти. У травні буде починатися розгляд пенсійної реформи дуже в Раді, коротко. Чи ні? Це залежить від уряду, ми будемо аналізувати те, що внесе уряд. Я хочу наголосити, що якщо влада буде продовжувати цієї реформи, проєкту пенсійної реформи, якщо уряд буде продовжувати цю політику, яку проводить сьогодні, це дорога до дефолту, бо це збільшення кредитного ярма, це відсутність розвитку власної промисловості, економіки, детінізації, деофшоризації, це призведе до невідворотнього дефолту. Тому я це стверджую навіть не як політика, а як фаховий економіст. Щоб це змінити, сьогодні треба докорінно міняти економічну політику уряду і монетарну політику Національного банку. Разом, до речі, з головою Національного так, банку. Так вже змінили, вже все. Да, ми хочемо побачити, на кого змінили, бо може прізвище а змінитися, чули, казали, а сутність залишитись. Тому треба міняти саму політику. І, до речі, ми в парламенті 174 народних депутати запропонували зміни до Конституції України в частині мандату Національного банку. Я щоб Національний банк підсумки відповідав в тому числі за мінімізацію безробіття в країні. Я маю підбити підсумки голосування, а потім ще дамо півхвилини панові Медуниці. Отже, проголосували, відповіли на запитання, чи покращить пенсійна реформа життя пенсіонерів. Так, 22% вірить, не вірить, 78%. Я хотів би, щоб ви помилялися і ваша зневіра перетворилася на віру. Ну, 22% так, це непогано. 40 секунд.